На Київщині у селі Дитятки переселенець з Горлівки сам збудував власний металургійний цех. На роботу наймає вихідців з Донбасу та ще й житлом забезпечує. Як це покинути все надбане протягом багатьох років і почати життя заново? У сюжеті Гліба Гаврилова. А зараз ми алюміній будемо сливати. Пробуємо. Ми взагалі, от цю печку построїли, взагалі універсальну. У робочому одязі та весь час у цеху. Це Вадим Мензюк. У 2015-му чоловік приїхав з окупованої Горлівки. Його попередній завод, де працювало з півсотні людей, відібрали та зруйнували. Тоді довелось залишити все і тікати від війни. Люди виїжджають, у них нету ні ложки, ні тарілки, сім'ями. Ну як, вони приїхали, нічого нету у них, ніхто не допомагає. Приїхав у село Дитятки неподалік від Чорнобиля. Щоб пристосуватися до нового життя, знадобився час. Спочатку люди тримались подалі від Вадима, критикували його та вважали підприємство неекологічним. Утім, за 4 роки все змінилось. Я його люблю, він мені дуже подобається, його заставила життя. Вадим переробляє брухт, тож конкурентів у цьому сегменті фактично немає. Старі шини та інші відходи. Усі ці гори сміття для більшості підприємств є суцільним непотребом. Утім, в умілих руках вони перетворюються на сировину, яка допомагає забезпечити автономність виробництва. Вироблюємо газ, топливо, уголь, кокс самі робимо для себе і залізний флюс. Все це в печі перероблюємо, отримуємо метал. Ну, зараз будемо сливати метал, кстати. Зараз чоловік працює з 5 робітниками, 3 – переселенці. Щодня вони переплавляють майже тонну металобрухту. У мене тут принцип такий, я кожен день виплачую заробітну плату. І як-то люди самі тягнуться, я сам плавлю, сам учу, сам роблю, самі все строїмо. Ну, все ж ми самі своїми руками зробили, там десь щось купили на металомі, скліпали. Своїх робітників чоловік забезпечує житлом. Для цього придбав 3 старі хатини. Самотужки їх реставрує. Вже встановив нові вікна та сонячні панелі. Я купив 3 дома. Там, я говорю, за $200 один, другий за 100 гривень, третій за 100. 2 дома вже практично встановили. От ми думаємо, що ми будемо жити. Там Сергій з сім'єю, там я буду жити. У майбутньому Вадим прагне розвивати своє виробництво і забезпечити роботою тих, хто її не має. Вірить, завдяки сумлінній праці все вдасться. Гліб Гаврилов, Сергій М'ясоєдов, новини телеканал Інтер.